Вітаю, друзі! Ви на каналі Свідомі Мандри, де ми досліджуємо внутрішні соціальні механіки та ментальні основи різних країн. Сьогодні ми в Єгипті. І говорити будемо не про готелі Шарм-ель-Шейха чи Хургади. Ми зануримося у складний палімсест, де безшовно нашаровуються тисячолітні сільськогосподарські цикли річки Ніл, впливи стародавніх культів фараонів, бедуїнські традиції, а також османська, левантійська та індійська спадщини. Для нас, українців, чия культура також глибоко вкорінена в аграрні цикли та культ родючого чорнозему, єгипетська кулінарія стає справжнім дзеркалом. У ньому відображаються разюче схожі патерни виживання, гостинності та сакралізації базових продуктів. Єгипетська кухня – це не просто набір інгредієнтів, це живий літопис цивілізації, який розкаже нам про соціальні ієрархії, релігійні догми і навіть сучасну геополітику. Історично фундамент цієї культури, цієї кухні диктує географія. Родючі береги Нілу та його дельта тисячоліттями використовувалися для вирощування культури, а не для виписання худоби. Орні землі тут ресурс обмежений. Тому м'ясо в Єгипті завжди було ознакою статусу або святковою стравою. Дієта більшості переважно вегетаріанська, бобові, зернові, овочі. Додайте сюди релігію. Значна частина населення – коптські християни, які понад півроку дотримуються суворих постів з веганською дієтою. Цей симбіоз породив кухню, здатну магією спецій перетворити найпростіші продукти на шедевр. Але почнемо ми з абсолютного фундаменту – з хліба. Як і в Україні, тут він є мірилом добробуту. Якщо в нас слова «життя» і «жито» мають спільний корінь, то єгипетська арабська назва хліба «аїш» буквально так і перекладається – «життя», а слово «баладі» означає «рідний, національний». З макроекономічної точки зору, хліб в Єгипті – це питання національної безпеки. Держава субсидує аїш баладі з 1940-х років, годуючи 72 мільйони громадян щодня. Будь-які спроби скасувати субсидії закінчувалися трагедіями. Згадайте славнозвісні хлібні бунти 1977 року, коли під тиском МВФ уряд спробував підняти ціни, що призвело до вуличних боїв та загибелі щонайменше 77 осіб. Або революцію 2011 року, коли інфляція на продукти сягнула майже 19%. І тут сучасна геополітика міцно зв'язала Єгипет та Україну. Єгипет – найбільший імпортер пшениці у світі. До 2022 року 80-85% імпорту йшло з нашого Чорноморського регіону. Російське вторгнення в Україну завдало нищівного удару по продовольчій безпеці Єгипту. Світові ціни злетіли на 44%, а інфляція на продукти тут у вересні 2023 року сягнула рекордних 73,5%, перш ніж стабілізуватися на рівні 6,7% до весни 2026 року. Уряд героїчно намагався утримати ціну субсидованого хліба на рівні 5 піастрів. Це близько 1/5 частини цента США, хоча реальність на собівартість сягнула 80 піастрів. Українське зерно стало невід'ємною частиною виживання єгипетської нації. Сам аїш баладі випікається з цільнозернового борошна з висівками на розпеченій кам'яній підлозі печі. Гази миттєво розширюються і хліб роздувається, утворюючи кишеню. Це і їжа, і їстівне столове приладдя. Шматочками аїшу зачерпують їжу, відмовляючись від виделок. А на півдні Єгипту, в районах Луксора та Асуана, зберігся монументальний аїш шамсі – сонячний хліб. Це таїнство часів пірамід. Використовують природну закваску – родина сучасного крафтового саурдау. Тісто викладають на глиняні підноси мадрас, посипані висівками радда, і виносять під палюче сонце верхнього Єгипту для природної ферментації. Перед випіканням жінки роблять ритуальні надрізи голкою, мусульмани – півмісяці, копти – хрести. У печі ці надрізи розкриваються вушками, роблячи хлібину ідентичною до тих, що малювали на фресках гробниць тисячоліття тому. Що формує смак Єгипту? Це не індійська гострота і не левантійська кислинка.
це теплі, землянисті аромати. За часів фараонів спеції були потрібні не лише для їжі, але й для муміфікації. Кориця, касія, аніс, кмин, солодкий майоран йшли на бальзамування. У гробниці Тутанхамона знайшли чорний кмин, золото фараонів, яким нібито лікували все, крім смерті. А будівельники Великої піраміди Хеопса їли тонни часнику та цибулі для витривалості. Сьогодні база – це кмин або камон, чорний перець чилі та сушений коріандр. Кмин нейтралізує важкість бобових. Коріандр – кузбара у свіжому та сушеному вигляді, основа багатьох страв. Є преміальний кардамон – хабахан, антисептик та афродизіак. Його навіть просто жують для свіжого подиху. Є чорний кмин – нігела або хабат аль-бараках, олію якого п'ють як імуномодулятор. Є бахар або бахарат – класична суміш 7 спецій для м'яса. Але найцікавіше – це дукка. Назва походить від арабської товкти. Колись селяни, не маючи м'яса, брали дешеві трави, кунжут, коріандр, кмин, залишки горіхів і товкли у ступці. Хліб вмочували в олію, потім у дукку і мали поживну білкову скоринку. У нашому 2026 році ця їжа бідняків підкорила світові ресторани як трендова паніровка. А тепер виходимо на вулицю. Вуличні візки арабіят під яскравими лампами – це справжня душа Єгипту. Зірка номер 1 – кошарі. Неофіційна національна страва. Це неймовірна веганська вуглеводна бомба. Рис, коричнева сочевиця, 2 види макаронів, нут, гострий томатний соус, часниково-лимонний оцет дакка і купа хрусткої карамелізованої цибулі. Звідки вона взялася? Хтось каже від індійського кхіджбі, завезеного британцями у 19 столітті, куди італійці додали макарони. Але археологи, спираючись на розкопки Гастона Масперо в Сакарі, доводять, що суміш нуту, пшениці та сочевиці їли ще давні єгиптяни. Кухарі готують кошарі зі специфічним звуковим ритуалом. Віртуозно і дуже голосно стукають металевими ложками по мисках. У знаменитому каїрському закладі кошарі або утарек це звучить як симфонія. У 2026 році, після визнання ЮНЕСКО, кошарі переживає преміумізацію. Наприклад, у визнаному найкращим рестораном Близького Сходу Куфус з видом на піраміди подають деконструйовані кошарі аранічі, що викликає палкі суперечки про автентичність. Єгипетський ранок – це завжди фул медамес. Залишки цих бобів знайшли ще в гробницях 12-ї династії. Кінські боби фава тушкують від 8 до 12 годин у мідних глечиках ідра. Історично їх закопували на ніч у гарячий попіл громадських лазень. Медамес якраз і означає закопаний. Подають з олією, лимоном та чесником. Близнюк фулу та амея – єгипетський фалафель. Увага! На відміну від європейського чи турецького, він робиться не з нуту, а тільки з колотих бобів фава з величезною кількістю свіжої зелені – цибуля, порей, петрушка. Тому всередині він яскраво зелений, пухкий і коштує копійки – близько 15 єгипетських фунтів у 2026 році. А якщо хочете м'яса, беріть хавауші. За легендою, у 1971 році каїрський м'ясник Ахмед аль-Хавауш наповнив хліб аїш-баладі сирим яловичим фаршем з цибулею, перцем і спеціями, змастив розтопленим жиром лія і спік. Часто туди кидають маленький шматок вугілля, щоб дати аромат відкритого вогню. Геніально і просто. Домашня кухня – це царство жінок та ритуалів. Королева столу – молохія. Густий зелений суп з листя джуту, подрібненого вигнутим лезом мезалуна або інструментом віка, зварений на насиченому бульйоні. Для нас найближчий аналог – густий зелений борщ, який, до речі, слов'яни теж колись варили з дикого пастернаку чи кропиви. Назва Мулукія означає «королівський». У 1004 році фатмідський халіф Аль-Хакім бі-Амр Аллах, відомий як божевільний халіф, заборонив її їсти простолюдинам.
Чи то він вважав її афродизіаком, чи то вона вилікувала його від хвороби, невідомо. Заборону зняли лише, коли халіф таємниче зник у 1021 році. Але головне молохії – це таша – засмажка з часнику та коріандру. Коли розпечену часникову олію виливають у киплячий суп і лунає гучне шипіння, кухарка зобов'язана різко і голосно вдихнути повітря або скрикнути. Це називається шахет ель-мулухія – зойк молохії. Чому? Є 3 легенди. Перша – кухар боявся гніву голодного халіфа і зойкнув з переляку. Друга – жінка ледь не впустила важку сковорідку. Третя – недосвідчена наречена злякалася, що зіпсує страву. Сьогодні жінки вірять, без цього містичного емоційного вдиху правильного смаку просто не буде. Інший ритуал – махші – фаршировані овочі або виноградне листя варак енап. Це процес жіночого єднання. Скручуючи сотні рулетиків, жінки обговорюють проблеми, діляться плітками та зберігають психологічний баланс громади. А для великих свят, весілля чи кінець Рамадану, готують фату. Це архітектурна страва. Шар хліба з бульйоном і часником, потім шар рису, зверху великі шматки тушкованої яловичини чи баранини. І все це полито густим томатним соусом. Єгипетські солодощі – це екстремальна солодкість і османський вплив. На Рамадан їдять соковиту базбусу та конафу – нитки тіста з кремом. Легенда каже, що конафу винайшли для халіфа Муавії, щоб той не так страждав від голоду піст. Але король десертів Алі, мати Алі, це багатий хлібний пудинг з листкового тіста або круасанів, запечений у молоці з густими вершками, ешта, фісташками, мигдалем та кокосом. Її історія – це жорстока драма 13 століття. Шаджар ад-Дур, колишня рабиня, стала султаншею. Вона організувала вбивство свого чоловіка Айбека, але його перша дружина, та сама Алі, підкупила служниць, і ті забили султаншу до смерті дерев'яними лазняними сабо, кюб-кяпс, скинувши голе тіло в рів. Святкуючи криваву помсту та коронацію свого 15-річного сина, Алі наказала роздати всьому Каїру розкішний новий десерт із золотими монетами всередині. Сьогодні цей кривавий десерт – символ домашнього затишку. Кав'ярні Ахва – це чоловічі клуби, дебати, нарди та куріння кальяну шиша. Найпопулярніший напій тут – чай. Шаї. В Нижньому Єгипті він легший, з м'ятою – шаї біл-нана. А у Верхньому Єгипті п'ють густий, гіркий чорний чай, який довго кипятять на вогні – саїді тер. Відмовитися від чаю – страшна образа. А от єгипетська кава готується в мідній посудині канака з кардамоном. Головне правило – зберегти пінку, веш, обличчя. Її не розмішують і не фільтрують, тому цукор додають одразу. Замовляєте каву – кажіть рівень солодкості. Саба – абсолютно без цукру, п'ють на похоронах. Аріха – ледь помітний натяк на цукор. Мазбоот – середня солодкість, ідеально для ділових зустрічей. Зіяба – екстра солодка, як десерт. На вулиці п'ють асаб. Це сік цукрової тростини, що миттєво повертає глюкозу. Рубіновий каркаде. Каркаде з гібіскусу, який пили ще фараони. А взимку сахлав. Тягучий напій з крохмалю, бульб, орхідеї з молоком, трояндовою водою та горіхами. До речі, індустрія звітує, що у 2026 році в Єгипті потужний тренд на безалкогольну преміумізацію. Моктейлі, ферментовані напої та смаковий профіль свіці. Солодко-гіркий для покоління Z з їхніми Sober Serious підходом. Хоча в ісламському Єгипті алкоголь стигматизований, його історія тут налічує 5000 років. Пивом навіть платили зарплату будівельникам пірамід. За міфом, пиво врятувало людство. Коли богиня левиця Сехмет захотіла знищити людей, боги розлили пиво, пофарбоване соком граната або червоною охрою. Сехмет випила його, думаючи, що це кров, сп'яніла і заснула. Давні традиції збереглися у напої буза до 7% алкоголю, з ферментованого хліба та ячменю. Вважається, що від нього пішло англійське сленгове «буз».
Для туристів є місцеве пиво. Стела – унікальна пляшка. Не путайте з бельгійською стелою. Та Сакара. Розвивається виноробство з лозами під спеціальними перголами від сонця. Популярні вина Омар Хаям, сортів Султаніне Бланш та Бобару. Та Гіанацілс. А з міцного є Зібіб. Це аналог анісової горілки Узо. Одне з найдивовижніших свят – Шам ель-Несім, що з коптської та арабської перекладається як «вдихати бриз». Свято весни, яке у 2026 році припало на 13 квітня, перший понеділок після коптського Великодня. Воно світське, його святкують усі разом на масових пікніках. Це прямий спадок епохи фараонів. Від 2700 року до нашої ери, коли воно звалося Шему. І тут прямі паралелі з українськими традиціями. Вони їдять фарбовані яйця сухет, розписуючи їх побажаннями, як наші писанки. Їдять зелену цибулю та салат латук, присвячений богу Міну, а також боби люпину термес, які посипають кмином. Але головна страва – фесіх. Символ підношень богам у місті Есна. Це сіра кефаль, яка ферментується і сушиться на сонці в бочках від 15 до 45 днів. Вона має путридний запах і розсипчасту текстуру, як дуже-дуже радикальний український бочковий оселедець. Її їдять тільки на вулиці. Але це небезпечно. Щороку Міністерство охорони здоров'я попереджає про ризик смертельного ботулізму, бактерія Clostridium botulinum. Правила виживання. Купувати тільки у сертифікованих майстрів, фасахани. Щедро заливати оцтом та лимоном. А краще обрати безпечну альтернативу – ренгу. Це звичайний копчений оселедець. Але єгиптяни все одно обожнюють свій небезпечний фасіх. І наостанок про те, як це все їсти. Вечеря в родині – це спільна таця на столі або килимі. Їдять правою рукою, за допомогою хліба. Ліва рука в ісламі вважається нечистою. Це дуже екологічно, мінімум відходів. Якщо вам пропонують добавку, відмова з першого разу – образа. А щоб показати, що ви більше не хочете чаю, просто покладіть руку над чашкою або переверніть її. За столом ви почуєте «сахтаїн» на здоров'я, «бісмілах» в ім'я Бога та «даїмах». Нехай завжди буде достаток. Щодо чайових, бакшиш. Зараз, враховуючи девальвацію єгипетського фунта, правила такі. У туристичних закладах у рахунок вже входить Service Charge 10-12%, але ці гроші йдуть власнику. Офіціанту очікується 10-15% зверху готівкою. У вуличних кафе Ахва округляйте рахунок або давайте 10-20 фунтів. Це десь $50 в руки офіціанту. Приватним гідам за повний день дають 500 тисяч фунтів, передаючи купюри під час рукостискання зі словом «шокран». За дрібні послуги від 5 до 10 фунтів. Головне правило – не платіть за нав'язаний непотрібний сервіс. А щоб вулична їжа не закінчилася в лікарні, дотримуйтеся правила черги. Купуйте там, де багато місцевих. Їжте тільки термічно оброблене прямо перед вами. І пам'ятайте про водний бар'єр. Жодних сирих овочів, неочищених фруктів чи льоду в напоях, бо все це миється водопровідною водою. Єгипет відкривається не лише через каміння пірамід. Він відкривається через архетипну повагу до хліба, спільне застілля та культуру весняного оновлення. Від магічного зойку кухарки до ритмічного дзвону ложок на вулиці. Ця кухня вимагає повільного занурення. Вона довела, найпростіші речі, боби, зерно та жменя спецій можуть пережити будь-яку імперію. З вами був проект «Свідомі мандри». Залишайтеся свідомими, подорожуйте глибоко і до нових зустрічей!